Нещасна пригода за участю 17-річного велосипедиста трапилась вчора у Тернополі о 19:40. Хлопця збив легковий автомобіль. Травмованого саднами та забоями доправили до Тернопільської обласної дитячої лікарні, повідомила старший лікар зміни станції швидкої допомоги Стефанія Душак. Також вона розповіла, що о 20:57 у гаях Шевченківських поблизу Тернополя водій автомобіля «Тойота» не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Лікарі швидкої на місці діагностували у водія черепно-мозкову травму. 30-річний водій від госпіталізації відмовився, розповіла Стефанія Душак. Вона каже, що о 12:30 ночі на трасі Сухостав-Мшанець 40-річний водій легківки виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. Від отриманих травм помер до приїзду медиків. Близько 200 учасників змагатимуться у відкритому командному чемпіонаті України з велоспорту на шосе. Змагання відбудуться у Тернополі 6-8 вересня, розповіла директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Вікова категорія на юнаки і дівчата, молодші юнаки та молодші дівчата, очікується понад 200 учасників, 200-230. Попередньо вже дали заявку такі міста, як Суми, Бахмут, Хмельницький, Львів, тобто географія доволі велика, планується близько 20 команд. Ось, їдуть вони 3 дня, власне, 6, 7 та 8 вересня. Тернопіль перетвориться в таку велосипедну столицю, де доволі багато велосипедистів. 6 числа вони їдуть індивідуальну групову гонку усіх вікових категорій, починаючи від 70 кілометрів до 40, в кожного своя дистанція. Другий день – це індивідуальна гонка на час на 15-10 кілометрів, також ті самі учасники. Також додається ще категорія аматора, які стартуватимуть після всіх спортсменів. І, власне, самим цікавим – це неділя, 8 вересня, центр міста, поруч з готелем «Тернопіль», гонка «Критеріум», яка буде відбуватися для цих 4 вікових категорій. Також паралельно буде ще йти змагання «Тур Тернополя», це нові змагання серед аматорів, гонка з вибуттям, доволі така цікава і швидкісна гонка. Я думаю, що ми назбираємо багато любителів велосипедного спорту. Це 25-ті велосипедні перегони пам'яті майстра спорту Володимира Філіпенка та відкритий командний чемпіонат України в індивідуальній груповій гонці, індивідуальній гонці та на час у гонці «Критеріум» в категоріях юнаки, дівчата, молодші юнаки та молодші дівчата, розповіла Галина Федорович. Відбулася 6-та всеукраїнська акція «Let's help бабуся», під час якої волонтери в одному із супермаркетів Тернополя пропонували пенсіонерам докомплектувати кошик, покласти ті продукти і товари, які вони бажають. Зібрали 10 кошиків на суму 4500 гривень, повідомила волонтерка «Let's help бабуся» Мар'яна Позунь. Волонтери оплачують покупку коштами Міжнародного благодійного фонду «Let's help» або за власний рахунок. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це один із супермаркетів Тернополя. Проводити у ньому зйомку нашій знімальній групі заборонили. Зустрічаємо 69-річну пенсіонерку Ганну Булку на виході із супермаркету. Вона каже, що має пенсію 2000 гривень. Сьогодні її волонтери придбали товарів на суму 216 гривень. Жінка показує, що обрала. Морку купили, фарш купили, майонезу купили, шоколадку купили, рис купили. Ну і все. Хороший настрій, я не сподівалася такого. Я такого не можу собі дозволити кожен тиждень. 71-річній пенсіонерці Софії Павлік волонтери закупили товарів на 257 гривень. Я нічого не знала. Ми йшли з сусідкою, сусідка мені говорила за морку. Вона зайшла, подивилася і каже, акція. Ну, я пішла і вибрала товар, який мені предложили. Я купила конфети, сіль, шампунь, сир і моркву. У мене 2000 пенсія. Ви знаєте, пенсіонер не може, тому що йому треба і заплатити
комунальні послуги, треба якісь лікарства купити. Ну і треба ще щось з'їсти, ну, щоб щось купити дороге, то, звичайно, пенсіонер не може купити ні кожен тиждень риби, ні кожен тиждень м'яса не може купити. Волонтерка Мар'яна Позень каже, закуповує товарів приблизно на 200-250 гривень. Показує чеки. Сьогодні у супермаркеті працює четверо волонтерів. Ми просто оцінюємо, бабуся старша, літня, ходить, приглядається. Видно, що вона просто шукає десь акції, скидки. Ми підходимо, представляємося, що ми є волонтерами благодійного фонду Let's Help Бабуся. І сьогодні ми пропонуємо оплатити її покупку і добрати щось, що вона бажає. Тобто масло, ковбаса, риба, будь-що. Звичайно, спочатку люди це не вірять, відмовляють нас. Всі ми колись будемо старшими літніми людьми, і невже ми впевнені, що в нас буде безпечна старість. Тому варто робити добрі справи, і колись в житті щось хороше в нас відбудеться. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цього року акцію підтримали волонтери з 33 міст України. В регіонах діє 53 локації, 43 у Києві. Акцію проводить благодійний фонд Let's Help з 2018 року. За цей час до акції долучилося більше ніж 700 волонтерів з понад 30 міст і сіл України, повідомила Мар'яна Позунь. За її словами, загальна сума, що була витрачена на оплату чеків, – 400 тисяч гривень. Фонд Let's Help, що в перекладі з англійської означає «давайте допомагати», – був створений для допомоги людям похилого віку у 2015 році, каже Мар'яна Позунь. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.